Руйнівна сила води. Внаслідок паводку 9 квітня в селі Родникова Гута на Свалявщині відбулося катастрофічне підняття рівня води в місцевому потічку. Як наслідок, у селі зруйновано містки, розмито дорогу, затоплено підвали. За допомогою люди звернулися до чиновників, оскільки не можуть самостійно впоратися зі стихією. Місцевий мешканець Владислав Лізанець оприлюднив відео наслідків зливи. Учасники прийшли неділю, але їх прийшло троє на машині «Газель», без інструменту, без інвентаря якогось, щоб якусь роботу зробити. Вони нічого не працювали, просто стояли з боку і дивилися, як відбувається ситуація. Жителі села самі почали своїми силами, своїм інструментом і за допомогою місцевого підприємця «Прокопець», який надав техніку, було відновлено рух по дорозі села Родникова Гута, ну і вивезено велику кількість рештків дерева, ну і самої глини.